Всім привіт на моєму каналі! І я рада розповісти для вас чергову порцію прикольної, класної, цікавої інформації. Зараз я назву вам топ-5 найдорожчих художників України, яких знають у всьому світі. Дивіться відео до кінця і обов'язково в коментарях напишіть, чия творчість із цих 5 художників вам подобається і відкликається найбільше. Закликаю вас підписатися на мій YouTube канал, щоб першими мати можливість бачити всі мої відеоролики. Лайк відео, підписка і дзвіночок. І почати підбірку я пропоную з Івана Марчука. Іван Марчук – український живописець, який війшов у топ-100 талановитих людей сучасності за версією британського видання The Daily Telegraph. Сьогодні йому 84 роки, і він є автором нової техніки написання картин – пльонтанізм. Від українського слова «пльонтати» – плести. Цей чоловік є чи не найбільшим визнаним надбанням українського мистецтва, а його ім'я уже стало символічним. Він не вважає мистецтво якимось талантом із музами, натомість він це називає роботою і щодня виділяє час для написання картин. Зазвичай це складає 7-9 годин. Сам художник згадує, що вперше уявив себе митцем, коли йому було 7 років. А до того він бавився, як і всі діти. Щоправда, особливим моментом, який заслуговує уваги, було те, що в той час не було ніяких художніх матеріалів, ні олівців, ні акварелі, нічого. І коли він хотів щось намалювати, він брав пелюстки квітів і ними щось виконував. Митець дуже любить працювати в саду, виконувати якусь різноманітну домашню роботу і досить скромно говорить про свій талант художника. Перша його персональна художня виставка відбулася, коли йому вже було 43 роки. А коли йому було 66, він вперше сів за кермо автомобіля. Можна сказати, що його розквіт трапився на другу половину його життя. Причому ззовні він ніяким чином не відрізняється від пересічних людей. І побачивши десь на вулиці, людина, яка, так би мовити, не знайома особисто з його творчістю, не знає, хто перед нею, ніколи не вгадає, що перед нею може стояти всесвітньо відомий художник. За життя йому доводилось пожити в Австралії, Канаді, Америці і отримати справжнє визнання саме там. Але сьогодні він є лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка, а творча спадщина художника складає понад 5000 робіт. Анатолій Криволап. Слід зазначити, що він є одним із найвідоміших і найпопулярніших художників, що продаються зараз. Анатолій створює роботи, починаючи із 70-х років. Зараз йому 74 роки, і він, як і раніше, активно пише свої полотна. Він любить швидку їзду на комфортабельних автомобілях і колекційні вина. А про себе ж любить говорити, що художника повинні знати по його картинах, а не в обличчя. Одна із найвідоміших робіт художника «Ніч. Кінь» була продана на міжнародному аукціоні за рекордну суму понад $122 тисячі. І ця картина ввійшла в топ-10 найдорожчих лотів денного аукціону. Але мистецтвознавці прогнозують, що через 5-10 років роботи художника зростуть в ціні до майже $500 000. Саме тому знавці радять вкладати гроші в твори сучасного мистецтва. І якщо вдало підібрати художника і його роботу, то це стане дуже вдалою інвестицією, оскільки інтерес до творів сучасного мистецтва з роками тільки росте. Полотна Анатолія Криволапа досить легко впізнати. Його фірмовий стиль – це великі панно
залиті яскравим кольором. Криволапа називають головним експериментатором кольору. Лише червоного кольору він може написати понад 50 відтінків. Але незважаючи на його успіх, він не любить говорити про гроші. І навіть говорить, що ті художники, які понад усе ставлять перед собою комерцію, вони досить швидко опиняються на Андріївському узвозі. Картини на замовлення Криволап принципово не малює. Уже багато років митець працює в селі біля Яготина. Він говорить, що атмосфера, яка його оточує, дуже надихає, оскільки там він може бачити ті кольори природи, яких в місті неможливо побачити. Його майстерня біла, його робочий одяг чорний або в якихось інших тьмяних кольорах, для того, аби його око в процесі роботи не відволікалося на якісь забарвлення, кольори. Все для того, аби його ніщо не відволікало від яскравого полотна. А от цікавим моментом є те, що кілька років тому художник спалив близько 2000 своїх старих етюдів, щоб не продавати етапи його становлення як художника. І оскільки зараз художник знайшов свій фірмовий стиль, ним він і хоче запам'ятатися. Олександр Ройтбурд. Український одесит. Йому 59, і він очолює Одеський художній музей. У художника є 3 найбільш популярні роботи: Гейші, Гудбай Караваджо і Втеча в Єгипет. Сьогодні його картини можна побачити в Україні, Америці, Словенії та Росії. Також він був учасником бієнале в Венеції і представляв там український живопис. Певний період часу він мав відношення до політичних подій, і цим самим він заробив неоднозначну репутацію, розширив коло прихильників, але разом з тим і недоброзичливців. Але незважаючи на це все, він залишається все ж таки вагомим художником. Сьогодні його роботи знаходяться в багатьох музеях і галереях світу. А 2009 року його картина із серії «Прощай, Караваджо» була продана на лондонському аукціоні за рекордні на той час для українського живопису $97 тисяч. Олег Тистов. Лідер української нової хвилі в мистецтві. Учасник бієнале в Сан-Пауло 1994 року та 49-го Венеціанського бієнале у 2001 році. Він часто працює з українською символікою та допомагає її зрозуміти. Сьогодні художнику 60 років. Він народився в Миколаївській області. Почав писати в 70-х роках, і його перші роботи були справжнім протестом проти існуючого укладу життя. Навчався він і жив у Львові, де, власне, і почав свій шлях художника. Він часто зображує портрети відомих особистостей, письменників, політиків, революціонерів, військових діячів, а також використовує багато елементів різних народностей та культур. Євгенія Гапчинська – чи не єдина найвідоміша художниця України. Її роботи досить успішно продаються, і вона є чи не найбільш комерційним художником України. Харків'янка, яка прославила Україну на весь світ. На своїх картинах вона зображує маленьких пузатих малят у різних життєвих обставинах і підписує різними кумедними описами. За її сповнені щастя і позитиву полотна Євгенію Гапчинську часто називають постачальником щастя номер 1. Сьогодні її картини розкуплені в різноманітні приватні колекції, а також зберігаються в багатьох світових музеях, серед яких країни Франція, Бельгія, Англія та багато інших. А її роботи знаходяться в приватних колекціях багатьох відомих персон. Серед відомих власників картин пензля Євгенії Гапчинської є і Лучано Паваротті. Крім того, Євгенія Гапчинська і сама є засновницею і власницею кількох художніх галерей. Також вона проявляє себе як ілюстратор
видавництва Абаба Галамага. Малюнки Євгенії Гапчинської можна назвати одними із найбільш розпіарених. Вони прикрашають коробки цукерок, косметичних засобів, блокноти, листівки, елементи декору для оселі та багато іншого. Якщо взяти всіх 5 художників, про яких йшла мова в цьому відео, то, мабуть, Євгенія Гапчинська буде найбільш близькою художницею до народу, до широких мас, а не лише до творчої спільноти. Найдорожча її картина була продана за $100 тисяч. І це було приватне придбання. А сьогодні маленькі її картини в середньому коштують $2,5–5 тисяч, а великі полотна від 25 до 55 тисяч доларів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, щоб якомога більша кількість людей познайомилася із творчістю найвідоміших українських художників. Підписуйтесь прямо зараз на мій канал і ставте дзвіночок. Дякую вам!